починаємо експедицію в місці, яке зараз всі називають літнім курортом Буковель. А ще 20 років тому тут було якихось 20 стареньких хатинок пагорбами. Ніхто тут не жив, приїжджали всі в поляницю по гриби. Напевно, мрія кожного зараз купити землю собі в Буковелі. Елітний курорт, де всі хочуть жити, всі хочуть сюди приїжджати, кататись на лижах. Місце, яке живе і процвітає навіть в часи війни, і кажуть, що тут навіть світло ніхто не відключав. Ми сьогодні поцікавимося, чи можливо в Буковелі ще зараз купити землю. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь. Воду тут набирають з журавля. Як старі давні часи. Не просто так саме тут зробили цей елітний, всім відомий курорт. З усіх сторін неймовірні вигляди. Люди живуть з таким прекрасним виглядом. Хом'як, як Магура, тобто мама гора. На гору хом'як, насиняк, а з інших пагорбів то наговерлий Петрус. І на свідове цісно ж. Місцина тут гарна. Якихось 500 метрів ми відійшли від центральної дороги. І подивіться, вже автентика. Гарні місця, то ти не скажеш одразу так, що це ми зараз в Буковелі. Білий день, але видно місяць. Як воно є в гірських селах, коли багато громада? Добра дорога, відбійник, і справа все залито бетоном. Чи бачив хтось таке в інших селах Батьківщини? Це вже перші московські хатинки. А позаду хом'як видно ще краще, ніж до того. І перший вигляд на дядька Петруса. Круків у Буковелі дуже багато. Ну, відійшли ми вже так добряче. З хати бачили Петрус гуцули в поляницях сотні років. І тільки нещодавно зрозуміли, наскільки це дорогий вигляд. Оце так виглядить. Зараз ми продовжимо нашу експедицію в тому напрямку, до села Яблуниця. Є тут Буковелі і пустки. Петрус у всій красі. Та, тут вже відніється масінка говерла. Така от руїна може бути і тут хата. На перший погляд горіла, але все огорожено. Переконаний, що власник тут є і це продається. Хоча багато хто проти того, щоб Буковель зараз працював в часи війни, але якщо частина податків йде на підтримку наших хлопців, то що в цьому погано? Ну а хом'як, він просто прекрасний з всіх сторін. Знизу тут дорога і тече річечка. Кажуть, що там в цій глуші за пагорбом ще живуть якісь люди. Дуже цікаво, чи нам пощастить там когось зустріти. Вон вже видніється гуцульська старенька хатинка. Вже чую вперше в Буковелі той запах автентики. Руїни хатинки, де ніхто не живе. Але відійшли ми вже далеченько від центру. Тут горгани
з хом'яком та синяком. Зліва малий Горган, а позаду нас Говерла та Петрос. До речі, зовсім поруч біля нас видно гору Буковель та третій підйомник, а з тієї сторони гори другий та перший. То закинуте в бійця, де ми ходили. На жаль, не вдалося нас поспілкувати з людьми. Дивіться, який вигляд на нього звідси. Перша хата вже далеко від цивілізації. Цікаво, чи тут хтось живе. То вже видніється. Хатинки яблуниці. Ну, а дубушанка, як я вже казав, прекрасна. Як зараз би туди, з лижами. Там, де рубають ліс, така от дорога, потім важко проходима. До речі, ми на туристичному маршруті, що веде з Буковелі до Яблуниці. А по лісі ходиш, і не віриться, що зараз зима. Ростуть навіть якісь гриби, все зеленіє. Сніг є тільки на трасах Буковелю. Цікаво, що це за сектанти? Вирізали на дереві хрест. Не робіть такого більше, люди. Чим не альпійський вигляд на синяк? От ми й переходимо на інший хутір, який, скоріш за все, відноситься вже до села Яблуниця. А дерева вітер віє, гуляє по полю. Яром-яром, долиною, ішов козак з дівчиною. В кожній експедиції ми маємо зайти в якісь хащі, майже непроходимі, щоб пройтися по болоту та річкою. Якщо в Буковелі, точніше в селі Поляниця, буває глуш, то ми в ній. Звідси такий вигляд. На Добушанку та на ті хатинки, що ми дивилися на початку нашої експедиції. Гетто, але під Буковелем. Важко повірити, що тут є закинуті хати, де ніхто не живе. Тут в хатинці димиться. Знаєш, дуже ймовірно, що хтось живе. Яблуниця. Це вже яблуниця. А як називається присілок? Участок діл. Але там гектари в нас. Гектари цілі. Та, і що, які ви кажете ціни? Я не знаю, чому. Пів треба там. Ціни серйозні, так? Да. Це за сотик, 2,5? Так, так. Отут, де це шутки не скошено є, полоса така йде. Так, полоса не скошеного перед хатами, так? Справа. Тут, ну, оце полоса йде справа, такого, донизу до лісу. Ну-ну. Ото, що не скошено. Так. А то там за тим не скошеним є такий яр, і за тим яром там є 40 соток. І будете бачити, такий яр є, ну яр такий. І за тим яром там є 40 соток, то можу продати. Але приблизно які? Десь так, щоб? Менше від за 2000 на мінімум. Біля двох, так? І в тому, що... Що літом легковою можна виїхати? Так. Та? Зараз трохи погода така. Зараз ясно, зараз що не так легко. Але по суті, ще якщо нема льоду, то можна і зараз їхати, напевно. Цілий присілок діл. Живе тут ще багато людей. Чесно, я б тут жив. Гарні місця. Тепер покажу вам з цієї сторони, який вигляд на ці благодатні землі. Я б там задоволений побудував би собі якусь хату. А де мрієте побудувати хату ви? Напишіть в коментарях. І тут люди заготували дров на зиму, а зими то нема. Попри плід, попри забор, дорога є, то заїзд. Ага, я зрозумів. Ну то з тої сторони легше заїжджати з Буковеля, ні? Тут має бути дорога, бо он наверху мають вітрак ставити. Воно, ага. І там якийсь ресторан має бути. О, то вже купили то там, так? Казали.
Так. І що, які ціни тут? Що би ви хотіли? Півтора. Півтора, так? Так. Ну, видите, воно хата, да. На грубку. Бачимо, так. Да. Там один син, він де школьничку там, він живе там. І він з якимось там, ну, має зв'язки, він йому будує хату. І собі будує, він дає йому, не знаю, скільки там сотин. А ще третій купив ті, що має літака свого. Оце горішки, от до тих смирів, там є дорога, щоб туди спуститися. Ну, ще не дороблено сюди. Ага. Вигляди тут на високі гори. Кажуть власники, що цю землю можна придбати. Продається тут аж цілий гектар. Вже знизу бачу, щось тут будує. А ваше поле зліва, так? Чи справа? Це і будови, де будується. Вверх. Це від дороги вверх. А, до нас, так? Значить, вище цієї будови, оцей цілий гектар, це те, що ми бачимо, цей квадрат, так? А тут уже і Буковель. Вигляди з вікна. Настільки божественні, що можна дивитися все життя на ці гори. Ось такий от квадратик з виглядом на хом'як, синяк і довбушанку. Ваш, коротше. Всі поля вже давно продані. Сюди. Там такий елітний райончик під самим хом'яком. Але я би краще з цієї сторони поселився, щоб дивитися на хом'як. Якийсь реально мудрий лісник поставив хату під самим. От на чому, що ми не катались в експедиціях наших, так це на тракторах. Я би на такому поїздив. Я думаю, що немає дороги, яка би не піддалася цьому трактору. На гусеницях то взагалі можна в будь-які далекі далі їхати. Навіть на хом'як, певно, можна вибратися, але я б такого не робив. Тут колись були береги з сіном. От вам і полюниця. Ще зовсім недавно тут не було взагалі хатів. Максимум 20 хат. І подивіться, що зараз. От ми вже і спускаємося знову до центра села Поляниця. Вже в поляницях люди укріпляють собі тут стіни. Але, як на мене, то забудовано занадто. Одне на одному. Якщо б зверху я купив землю, то купляв би зразу гектар. Щоб не було такого морожнику, як у самих поляниць. Що ви про це думаєте? Напишіть. Останній сарай в сторону Буковелю, а далі тільки восьмиповерхові готелі. Бо там всюди ми були, пророю і зробили нормальний. А зараз переходимо на сторону Довбушанки. От вам і автентика Буковелю. Десь діти просто мріють, щоб їм батьки купили лижі. А є місця, де лижі. Дай зі снобордів просто прокидають. Вулиці воно валяється, нікому не потрібно. Що ж, вийшли ми вже майже на центральну дорогу. А от вам і Буковельське місце сили, свій Стоунхендж. З виглядом на хом'як. Придумали нічого. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь. Thank you.